Але хочу вас питати про інше. Сьогодні ми бачили, що деякі депутати Верховної Ради, Федина і, здається, мені Бобровникова Софія, говорили англійською мовою. Бобровська. Бобровська Соломія. Да, ну от я ж про неї кажу. В стінах парламенту українського. І навіть Стефанчук, який завжди спокійний, лояльний, намагався їх декілька разів зупинити. Як ви ставитеся до того, що ну, там, при всій повазі на наших західних партнерів, українські депутати переходять на англійську мову під час засідань? Смотрите, в исполнении Софии Федыны, Соломии Бобровской ставлюсь так, как это есть на самом деле. Это банальная колхозная русофобия, ничего больше. Мы говорим в парламенте на государственном языке по двум причинам. Потому что так требует регламент. Дмитрий Александрович меня поправит, если я ошибаюсь. И из уважения к нашему государственному языку и Конституции. Я вам напомню, что именно депутаты БПП, блока Петра Порошенко, в том числе и из нынешней Европейской солидарности, вычеркнули перед вторым чтением закона о языке норму, которая обязывала бы народных депутатов выступать с трибуны на государственном языке. Они для себя эту норму убрали. То есть смысл в чем? На русском языке выступать нельзя. На русском языке, который записан в 10-й статье нашей Конституции, на котором разговаривает половина наших граждан, наших налогоплательщиков и тех, кто воюет на фронте в том числе. А вот на английском можно, потому что наши партнеры и так далее. Это нежелание что-то продемонстрировать партнерам. Партнерам абсолютно все равно и наплевать, что говорят Федына и Бобровская на любом языке в принципе, будь то в нашем парламенте или в их собственном парламенте. Это попытка каким-то образом ущемить, уколоть, что-то продемонстрировать. По сути дела, это ровно то же самое. Это аналогия, помните, Ницой, Лариса Ницой бросала мелочью в лицо кассиру, которая к ней на русском языке обратилась. Вот это ровно того же самого порядка проявления. Ну, мне кажется, это не делает чести этим девушкам, во-первых. Во-вторых, Верховная Рада, безусловно, не место для подобных демонстраций, подобных перформансов. Дякую, Максим. Этого никак не пострадал. Носители русского языка также никак не пострадали. Ну, выглядели смешно и глупо. Ну, в принципе, для них это нормальная ситуация. Дякую, Максим, за включення. От ми чули думку народного депутата Бужанського. А чи можете ви прокоментувати дійсно от, там, якісь речі, про які ми зараз говорили? Давайте почнемо з мови. Дійсно, і в регламенті написано, що виступати треба державною мовою. І коли я був головою Верховної Ради, всі робили так, тому що це правильно. Ми після роботи в парламенті багато хто спілкується російською мовою. Хочеш спілкуватися англійською, будь ласка, спілкуйся англійською. Але з трибуни завжди була державна мова, тому що це державна інституція. В незалежності від того, хто на якій хотів говорити. Не може бути англійською, російською, литовською або іншою від народних депутатів. Я хотів би нагадати, свого часу до нас приїздив президент Науседа. Він більшу половину свого виступу виступав на українській мові. Це повага до своїх колег, до держави. Отже, ваші колеги теж можуть приїхати в американський парламент, в англійський, і там говорити англійською. Будь ласка, але в українському парламенті говорить державною мовою. І це правильно. Тому що ну, навіть колеги, які в побуті використовують російську мову, де я в житті говорю на російському язикі, під час своєї роботи, виконання своїх обов'язків, ти повинен користуватися законом. Законом про регламент Верховної Ради України. Тому я абсолютно тут погоджуюся з колегами, що повинна лунати одна державна мова з трибуни. Це не означає, що в звичайному житті повинна була бути якась дискримінаційні підходи до цього питання. Тут тож, точно цього робити особливо сьогодні не треба, для того, щоб не розколювати суспільство.